Моя тема сьогодні заявлена як латінітас, як елемент рецепції в ранньомодерній центрально-східній Європі. От, і я, власне, буду фокусуватися на дещо теоретичних, дещо методологічних таких моментах цього терміну. Звісно, я, як ви вже зрозуміли, я не є філософом, тож дуже цікаво було тільки що слухати за дискусію, намагаючись вловити окремі знайомі слова і терміни, а також прізвища, там, як Гайдеггер та інші. Тож, моя презентація буде в першу чергу зосереджена на більше історичній складові, можливо, це привнесе деякі інші думки до теми конференції. Тож, що таке є латінітас? У словнику латинської мови Чарльтона Льюіса і Чарльза Шорта, одному з найпопулярніших словників латинської мови, який був перше виданий, здається, у 1879 році в Оксфорді, але ним послуговується і дотепер, латінітас перекладається як чистий латинський стиль, або ж латиніті, або латинське римське право. Термін поняття латинського права, воно не так поширено у контексті самого латінітас. Зазвичай під ним у сучасній гуманітаристиці, в історичній науці розуміється уся сукупність латинських текстів, яка, можливо, певним чином була пов'язана із античністю або виводить свої такі основи саме звідти. Саме цей перший варіант терміну «латінітас» був взятий за основу творцями збірника «Латінітас» у Польському королівстві та Великому князівстві Литовському та його вплив на розвиток ідентичностей. Власне, цей збірник був виданий у 2014 році у Флоренції під редакцією Джованні Седіни, однієї з найвідоміших теперішніх італійських славістів. І у цьому збірнику взяли участь і українські, і польські, і італійські автори. Зосереджувались вони на багатьох чинниках, які характеризують цей термін. Власне, саме з того часу у мене й виник інтерес до цього терміну ранньомодерної доби, і підходи, які використовували автори, вони різнилися. Дехто сфокусувався на легальних і філологічних особливостях чистого латинського стилю. Дехто ж, навпаки, намагався визначити певні такі приховані впливи латинщини, та, якщо ми будемо дослівно перекладати, у публіцистиці, в літературі цієї епохи, а також у подальших зв'язках уже із 17-ми, навіть 18-ми століттями та появою таких ранньомодерних народів, або точніше народностей. Тож, що про цей латінітас може нам сказати ранньомодерний контекст? По-перше, латінітас як термін, він не девальвує значення середньовічної освіти в академіях та університетах, адже і в 16 столітті у Центральній Східній Європі продовжують існувати два університети в Празі та Кракові, звісно, ще долучаються всі німецькі університети, залежно від географічної характеристики Центральної Європи або Центрально-Східної Європи. Але окрім того, виникає цілий ряд академій. Академії виникають у Вільні, у Замості, у Києві з часом виникає академія, подекуди вони загалом існують по території Речі Посполитої, але не менше важливі такі культурні гуманістичні осередки існують і в Угорщині, в Богемії, в Прусії, наприклад, і у Гданську, Данцигу, і у Кенігсберзі тощо. Але водночас інтелектуали з цих регіонів усвідомлюють свою відсутність прямого зв'язку з античною спадщиною. Адже, власне, цей регіон знаходився уже за межею Лімесу Римської імперії, Римської держави, а тому намагатися встановити певний зв'язок із античністю, як загалом таким своєрідним зразком доби 15-16 століття у Європі, було доволі складно. Але водночас ці інтелектуали, а це я говорю в першу чергу і про угорських, і про польських, і литовських, і, звісно, руських інтелектуалів, починають ототожнювати себе не тільки з приналежністю до певної династії, а у той час це була династія Ягеллонів, яка на початку 16 століття контролювала і Богемію, Угорщину, і Польщу, Литву, і Русь, а ще й приналежністю до такого терміну, який тільки виникає і починає поширюватися, як Європа. Поширення цього терміну пов'язане, звісно, із розвитком картографії, яка вибухнула у
всередині 15 століття і згодом розвинулися завдяки розвитку книгодрукування. І саме звернення до Птолемея, до його характеристик світу, до певних описів Страбона, Плутарха, Плінія Старшого, воно все відродило інтерес не тільки до географії, яка їх оточувала, або яка була в минулому, а ще й, власне, до своєрідних етнографічних розвідок і до намагання зрозуміти свою роль у світі. Все це у 21 столітті може бути виведено і пов'язано з терміном «латінітас», адже ми маємо справу не лише із власне спадщиною античності, із здобутками там або творами тих же Птолемея і Страбона, а ще із рецепцією цих надбань у ранню модерну добу або добу Ренесансу. Але чим можуть відрізнятися ці терміни рецепції античності віз латінітас? Рецепція античності або the classical reception – це також доволі популярний метод от, з 60-70-х років у світовій гуманітаристиці, але він більше пов'язаний із культурними студіями, так само я певен, що він існує і у філософії. Рецепція античності швидше повинна або може бути охарактеризована як відкриття, трансформація і популяризація забутого або лише нещодавно відкритого. Тобто це підтверджує цю от ренесансну тезу ad fontes і стосується вона в першу чергу архітектури, скульптури та образотворчих мистецтв. Адже через те, що хоча в середньовічне мистецтво частково сприймало і так само ретранслювало певні там ідеали античності, саме в 15-16 столітті, навіть в таких регіонах, які були б, здавалося, географічно віддалені від Риму, як Литва чи Україна, починають поширюватися певні практики італійського ренесансу. А він, в свою чергу, орієнтувався в першу чергу на зразки античного римського мистецтва. Тим не менш, латінітас – це є переосмисленням уже відомого. Це переосмислення того, що було поширено у середньовіччі, що не забувалося, що практикувалося. Тобто, в першу чергу, латінітас тоді має звертатися до інтелектуалів і до освіти. А освіта у нас в даному випадку – це університети. Тобто, латінітас ще й фокусується на тому, що воно надає своєрідно нового дихання або нового життя найвідомішим автором античності, оскільки саме латінітас має, на відміну від рецепції античності, тісний зв'язок із писемною спадщиною. Наприклад, один із найкращих прикладів цього є переосмислення Вергілія, яке було здійснено рядом анонімних авторів, а згодом уже відомих польських та навіть італійських авторів. Це створення етногенетичного міфу литовського, який своєрідним чином ретранслював оці от ідеї Вергілія про їх подорож, про подорож троянців до Риму на чолі з Енеєм. Так, така ж історія практично ідентична про подорож Публія Лібона або ж Пайлемона була створена на початку 16 століття, приблизно в 1520-х роках, але згодом була розвинена уже до кінця століття, до 1582 році. Це така нова дата, коли було видано твір Матія Стрійковського. Так само Гомер і Плутарх і спроби створення своєрідних біографій або порівняльних біографій або героїчних епосів, вони також приймаються впродовж ранньомодерної доби у цьому регіоні. Фактично, таким чином латінітас дає можливість досліднику не фокусуватись на дещо традиційному сприйнятті цього періоду, цієї епохи, як просто банальному копіюванню зразків античності або перебиранню їх до себе. А натомість вона дає можливість ще й простежити, який саме був зв'язок із середньовічною епохою, як саме впливали писемні джерела на поширення цих практик і наскільки вони сильно прижились. Це вже має бути, відповідно, да, наука рецепції про рецепцію. Як саме вплинув цей термін «латінітас» на і практики, які він має під собою, на регіон, на, зокрема, і на нашу, на наші землі. По-перше, це зміна політичної культури регіону. Попри те, що республіки виникають у Нідерландах та Англії уже десь в кінці 16 століття, десь в 17 столітті, Польща та Угорщина відзначалися високим рівнем республіканських ідей. Вони вважали себе продовжувачами таких ідей давнього Риму, зокрема, от декрет Тріпартіціум угорський, також коментаріорум де Република Еменанда про виправлення держави або про налаштування його польське, і твір
русинсько-польського автора Станіслава Ужиховського, який також стосувався ідеалів античності. Крім того, латінітас, як вже було зазначено, впливає на етногенетичні міти. Вони виникають не лише в Литві, а й на території Русі. Відомий сарматський міт, а потім хазарський міф. Блукають тут і інші, наприклад, ілірійсько-балканські міфи, які були пов'язані із легендою про Олександра Македонського. Виникають вони і в Угорщині, також мають тісний зв'язок із уже пізньою античністю. Впливають на гуманістичну освіту, знову ж таки, на створення тут академій у Вільнюсі, у Вільні, а також у Києві, і на їх курікулум освіти. І, звісно, впливають на нові практики у літературі. Оскільки, окрім стандартних хронік, тепер виникають перші розвідки, такі на межі етнографії та географії, зокрема, там Міхалона Літвіна. Виникають біографії відомих осіб, виникають і біографії митців, і поширюються у регіоні. Таким чином, латінітас впливає і на інтелектуальну атмосферу всього регіону. Ну і, власне, перед завершенням латінітас не лише як писемне джерело, а ще як своєрідне візуальне. Це надбання географічних знань античності, зокрема Птолемея, який розташовував Сарматичне море або Сарматське море на півночі від теперішньої Польщі, тобто на кордоні з Пруссією, Ливонією і Литвою. Це нині Балтійське море. І такі ж карти були створені і польськими авторами Бернардом Ваповським у 1526 році, тобто це скопійована його мапа німецьким автором Вальдземюллером, і в 26-му році Ваповський видав свою. От, і так само уже в кінці 16-го і в 17-му столітті європейські інтелектуали продовжують поширювати такі от ідеї про Сарматію, про цей регіон, базуючись саме на античних зразках, на латінітас, про цей регіон. Фактично, таким чином підтверджується теза про те, що латінітас йдеться не тільки про 15-16 століття, а й про подальше сприйняття регіону у європейському контексті. Власне, підходячи вже до висновків, латінітас – це не лише теоретичний, а методологічний концепт, який може слугувати або на заміну, або як зовсім відмінне поняття від терміну «the classical reception» або ж «рецепція античності», чи то «класична рецепція». Також воно допомагає нам трансформувати наші уявлення про Ренесанс у регіоні. Оскільки це було не лише про рецепцію античності, а й про збереження середньовічної спадщини, про їх трансформацію, взаємодію або ж симбіоз. І врешті в українському контексті латінітас актуальний не лише для 16 століття, а й для золотої доби Києво-Могилянської академії, тобто аж до початку 18 століття. Власне, я вже трошки вийшов з часу, тож на цьому я дякую всім за увагу.